Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні будемо спілкуватися на тему навчання за кордоном. У гостях у нас пан Євген Дубенко, засновник агенції, яка, власне, і займається тим, що допомагає учням вступати на навчання за кордон. Доброго дня. Добрий день. Ваша агенція вже існує 7-й рік, ви казали поза кадром. Так. Розкажіть, як виникла ідея створити цю агенцію, ну і трошки чим вона займається у деталях. Дякую. Перше, дякую за запрошення. Рада інформувати, розказати про таку можливість безкоштовно саме навчатись за кордоном. І як все вийшло? 8 років назад я закінчив бакалаврат в нашому Ужгородському національному університеті в Ужгороді і поставили питання, що робити далі. До того про можливість там навчатись безкоштовно я не знав. Дізнався від знайомих і через, скажімо так, через словака, який допомагав робити всі процедури по документам, бронював гуртожиток, робив там нострифікацію освіти і так далі, тобто зі всім допомагав, я звернувся до нього. Ми почали процедуру, спочатку він викликав довіру, все було в порядку, в принципі. Почалось навчання, і в мене не було самого основного документу, тобто не було підтвердження мого бакалаврату, моєї освіти на території Словаччини. З цим документом він затягнув, і вийшло так. А навчався я на менеджменті, до речі, вступив на менеджменті, чим я зараз і займаюся, власне. І вийшло так, що мені поставили ультиматум. Це було в Пряшівському університеті, в Пряшеві на факультеті, на кафедрі, що ну, або ти приносиш там до певного терміну цей документ, або, ну, вибач, ти відчислений. Да. Мені прийшлося перепоступити. Дізнався, що в технічному університеті в Кошице є можливість там вступити на профільний менеджмент. І я перепоступив туди, вони цей документ у мене почекали. Я успішно здав першу сесію. Мені вже не було так цікаво далі в цьому рухатись, розвиватись, тому що історія почалась не саме найкраще, да? Тому що я багато пропустив пар і так далі. Побачив, що дуже багато якби людей попадають там чи на якогось посередника, незрозуміло, можна так сказати, чи там до якоїсь людини, яка просто, наприклад, до кінця не зробить цю справу, і приїхавши знову ж таки в Ужгород, почали цим займатися, збирати групу тих людей, які це вже проходили так само, які навчалися, які проходили вступну кампанію. Тобто це більшість нашої команди – це магістри вже європейських вишів, які на власному досвіді кожен з нас проходив всі процедури. У нас зараз є і куратори і в Словаччині, і в Чехії, і центральний офіс в місті Ужгород, хоча нам це не заважає працювати власне на всю Україну. Наскільки я розумію, людина може прийти до вас і повністю довіритися, і все абсолютно робите ви. Які ж функції входять у ваші, які обов'язки у вашу роботу входять? Дякую. Ну, по-перше, треба розуміти, що ми працюємо офіційно. Тобто вас захищає, як мінімум, договір і закон. Да? Крім того, в нас є відгуки, відеовідгуки, рекомендації різні, текстові, батьків, абітурієнтів, учнів, які там навчалися. У нас є цікава сторінка, де є багато цікавої інформації, де Educate Agency так і називається. Сторінка в Фейсбуці, яку ми ведемо. От даємо часто інтерв'ю як фахівці по навчанню за кордоном. Да, тому ми, можна сказати, відкрита компанія, компанія, яка працює офіційно. Ми професіонали свого і справи, не побоюсь цього слова, тому що 7-й рік цим професійно займаємося, вдосконалюємося, скажімо так, держимо руку на пульсі, дивимося, що міняється в зв'язку з пандемією, як сьогодні перетнути кордон. І минулий рік ми, до речі, дуже успішно пройшли вступну кампанію. Перетнули кожен з наших абітурієнтів, вже тепер студентів, які здали першу сесію, перетнули кордон, отримали посвідки на проживання, встигли все зробити. І далі в цьому році вже не боїмося ніяких локдаунів і пандемій. Поза кадром я спитала вас, за який час взагалі потрібно до вас звертатися. Ви казали, що ось саме до кінця цього місяця це взагалі ще оптимальний варіант. Чому ось саме за такі короткі терміни все має робити? Взагалі, в ідеалі починати вступну кампанію за рік. Тобто це
самий крутий варіант, скажу так, що ми зможемо надати вам мовні курси обов'язково. Це може бути в вашому місті, де ви проживаєте, або онлайн з кваліфікованими репетиторами. Що стосується Словаччини, що стосується Чехії, то зазвичай мовні курси пропонуємо так безпосередньо в Чехії, або в Празі, або в Берно, з отриманням студентської візи. Тобто для батьків тих, хто бажає, наприклад, забрати, у нас багато хто із Закарпаття, не тільки з України, хто працює в Чехії, хоче забрати своїх, наприклад, дітей. Да? І вони беруть ці курси, їм видають візу, і вони вже собі там безпосередньо навчаються і далі вступають на безкоштовне навчання, тому що надається на чеській мові. Ось, за рік це найкраще. Якщо ми дивимося, от класична історія – це наша такий українець, який до нас звертається, студент або батько, або мати абітурієнта, то це за 4-5 місяців до початку навчання. Да. Ми любимо відкладати все на останнє. Так. Також треба розуміти, що навчання починається в кінці вересня. Так, в Європі. Так. Це що стосується після 11 класу. Після 9 починається на початку вересня. Це класично, як і в нас в Україні. Ось. І якщо, наприклад, зараз звертається, ну, найчастіше от зараз, да, квітень місяць, березень-квітень – це найбільше звернень. Інколи звертається, щоб ви розуміли, і в травні місяці. Але там є така історія, як круг вступу. Коли вже деякі факультети не приймають заяву для того, щоб ви могли навчатися. Тому, звичайно, краще це все робити заздалегідь. Але історії є різні. Інколи буває таке, що навіть в серпні місяці якийсь факультет має недобір, наприклад. Причому не самий поганий. Наприклад, минулого року, це реальна історія, то в нас звернулася сім'я, в них абітурієнт, він хотів на юридичний факультет. І серпень місяць, і ну, здавалося, вже всі варіанти там, вступу, подачі заяв закриті. А тут ми подивилися, проаналізували, і університет Коменського в Братиславі, один з провідних університетів, на юридичний факультет саме в цьому році вийшов недобір. І вони, да, ми швиденько подали заяву, людина практично мову не знала, ну так, на початковому рівні, ну, бо ми знаємо, що, не знаємо, а проінформує словацька подібно до української на 70% лексично. Mm-hmm. Да, тобто це слов'янська мова, вона не є тяжка в вивченні, і безпосередньо там ми спокійно адаптовуємося. Mm-hmm. Ось і от використав таку можливість по срокам, і зараз там успішно здав першу сесію, далі навчається. А які умови взагалі вступу? Ось з якими документами до вас звертатися вже необхідно? І щодо ЗНО, чи є виші, в які воно актуально, чи взагалі ні в які наше ЗНО не дійсне? Тому що ну, багато хто переймається. Тут забалиці дуже хвилюються, а ось за кордоном, напевно, це не так важливо. Так, готується. До речі, недавно прийняла Верховна Рада закон про те, що зовнішнє незалежне тестування не є обов'язковим, якщо ви не вступаєте в український виш. Нарешті це вже зробили на офіційному рівні. Зовнішнє незалежне оцінювання і оцінки не потрібні і не враховуються при вступі за кордон. Чому? Тому що ми для того, щоб вступити в словацький чи чеський виш, нам потрібно взяти виписку оцінок за останні там, 4 роки, це якщо після 11 класу, за останні 5, якщо це після 9. І ми беремо, наприклад, 8 клас, 9 річну, 10 річну, 11 клас першого семестру оцінку. Тобто ми з цими оцінками, маючи там середній бал, і зразу вам кажу, завжди кажуть, ой, в моєї там дитини там 7 середній бал, 8 середній бал. І краще, це ті люди, які, це достатньо, це 4, щоб, ну, тобто це по п'ятибальній, це 4. І це хороша оцінка, до якої нормально вступають. Тобто там не потрібен якийсь високий бал. То це перше, береться середній бал, потім правильне оформлення подачі заяви. Треба зробити переклад там, свідоцтва про народження, треба зробити переклад урядний, тобто безпосередньо в Словаччині або в Чехії. Це довідки про виписки оцінок, потрібен закордонний паспорт, потрібна адреса прописки. Питання ми даємо по автобіографії, складаємо цю автобіографію, прикріпляємо до заяви. І деякі ще із університетів чи факультетів просять написати мотиваційний лист. Мотиваційний лист, чому ви хочете? Вірно, Каріна, так. Чому саме в цьому університеті, чому саме цей факультет? І там вже ми стараємось не просто це зробити, а тому що я хочу змінити світ в сфері медицини. Ми стараємось якимись цікавими, практичними конкретизувати і це все правильно оформити.
Потім, по умовам вступу, те, що ви запитуєте, деякі словацькі університети потребують від вас здачі вступних іспитів. Їх, якщо так дивитися, відсотків 10, напевно. І це найбільше факультетів – це медичний, це архітектура, це дизайн. І факультети, можливо, на які йде, наприклад, в цьому році може бути велика популярність туди вступати. Тобто на місце може бути там троє людей, п'ятеро людей. І, до речі, ми ніколи не знаємо, в якому році, куди буде хотіти йти більше абітурієнтів. Да. Але ми зі своєї сторони подаємо в декілька університетів, декілька факультетів, тому що офіційно можна подати в 3 вузи, чи Чехії, чи Словаччини. І потім ми вже дивимося, де ми собі спокійно проходимо туди, подаємо заяву і залишаємось там на навчання. Ось, тому більшість факультетів по Словаччині – це без вступних іспитів. Чехія – це, звичайно, треба здати чеську мову і потрібно здати профільний предмет. Тобто, якщо це, наприклад… У гуманітарії це мова, у медиків – біологія, це зрозуміло. Так, англійська мова там. Так. А дивіться, ось ви допомогли вступити учневі, вже він студент. А далі, чи є від вас якась підтримка? Хороше запитання. Ось, ми зі своїми учнями, студентами, вже деякі працюють навіть за ці роки, підтримуємо обов'язково контакт. І, як, наприклад, навіть сьогодні мене запитала новий мама абітурієнта, а якщо у нас щось станеться, чи ви нам допоможете? Кажу, звичайно, тому що ми, крім там, того, що ми допомогли вступити, ми вас там супроводили, ми допомогли вам перетнути кордон, ми там зробили нострифікацію вашої середньої освіти. Про неї, можливо, якщо буде цікаво, розкажу трошки пізніше, там також є свої деталі. Там, посилили вас в гуртожиток, пішли з вами, зареєстрували в міграційну поліцію, щоб ви отримали посвідку на проживання, що стосується Словаччини. По Чехії, в консульстві Чеської Республіки, тут в Україні так само зареєстрували, зібрали всі документи, проробили цей документ, отримали. Далі. Відбувається в Словаччині медичне обстеження, потрібно пройти, щоб посвідку на проживання затвердити свою. Так само допомагаємо, реєструємо з вами, йдемо, скажімо так, за руку. Тобто ви нам довіряєте свою дитину, да? чи ви там, неважливо, чи вам 20 років, ви до нас звертаєтесь, ми вас супроводжуємо чітко, процесом на кожному етапі. І, завершуючи відповідь на ваше питання, після того, як ви вже у вас документи всі в порядку, ви поселені в гуртожиток, ви адаптовані, ви знаєте, де знаходиться їдальня, де знаходиться корпус, хто ваш вихователь, як переписуватись, листуватись, тому що все в пошті, в Чехії, Словаччині, все в пошті, як листуватись правильно з викладачами, могли там розібратися в електронній вашій учнівській системі, тому що там все в щоденник. Так. Ми даємо там потім, завжди цікавимося, як справи, чи здали першу сесію, підтримуємо контакт, якщо комусь потрібна якась допомога, в якому рішенні, якісь там, дехто хоче перепоступити потім. Допомагаємо подати заяву на інший факультет, і він перепоступає або починає знову навчання, або каже, ой, я навчаю словаччину, хочу в Чехію. Ми, ну, тобто, це вже такі людські відносини, крім того. Ми компанія 21 століття, ми хочемо дати більше, чим люди очікують. Угу. Ось про ці нюанси із середньою освітою. Так, про середню освіту – це про нострифікацію. Ну, таке слово. Да. Це підтвердження вашої освіти, це або середньої освіти, да? Або неповної загальної середньої освіти. Тому що після 9 класу в коледжі так само можна вступати і навчатися безкоштовно і в Словаччині, і в Чехії. Так само бакалаврату, так само магістратуру, тому що можна на докторантуру йти навчатися. Це процес відбувається в Словаччині через окресний уряд, називається установа Міністерства школьства словенська, а в Чехії це називається магістрат. Або, якщо це бакалаврат, магістратура, то відбувається через університет, де є подібна спеціальність, яку ви пройшли. Тобто, якщо по Чехії, наприклад, то ми частіше за все робимо через Карловий університет. По Словаччині частіше за все через університет Коменського або через технічний університет в Кошице. Ось. Ви нам передаєте ці документи, наприклад, свою середню. Така класична історія – це середня освіта, да? Або неповна загальна середня, або середня. 9-11 клас. Атестат додаток, доручення.
Ми подаємо в окресний уряд в Братиславі і до 30 днів отримуємо готові. Ну, звичайно, апостиль робимо, звичайно, прикладаємо безпосередньо в Словаччині. І до 30 днів маємо готову нострифікацію. В період пандемії це максимально зручно, тому що нема такого вільного пересування, як це було позавчора. І тому да, ми допомагаємо в цьому питанні. По Чехії там потрібно здати шкільні предмети по середньої освіти. Освіті, тому дещо складніше вступити, але, знову ж таки, коли ми беремо ці курси, ми маємо рік часу, ми знаходимося там, ми вивчаємо чеську мову, і в цей час ми подаємо магістрат, назначають, які шкільні предмети потрібно здати, а це ті години, яких не вистачає по програмі в нас в Україні. І чехи від вас потребують, щоб ви це підтвердили цю дисципліну, щоб затвердити вашу освіту. І ви їх в спокійному порядку, коли вам зручно, ми вас реєструємо, ви їх собі проходите, маючи це, ви вже собі спокійно далі вступаєте і починаєте навчання. І ще, до речі, в цей момент, тут рік навчання Чехії, да? Тут ми, здається, ой, ми втрачаємо рік, бо ми беремо курси рік в Чехії. Та ви не втрачаєте рік, ви виграєте. Чому? Тому що бакалаврат в Словаччині, в Чехії, в Європі 3 роки, а не 4. І це дуже здорово. Да? Тобто, а в Європі, до речі, практикується працювати після після бакалаврату. Там на магістратуру не дуже часто йдуть, щоб це так було популярно. Тобто, якщо ти хочеш більше науковцем бути, або, наприклад, поглибленіше вивчити щось, а зазвичай після бакалаврату 3 роки, наприклад, Словаччина, ти вже можеш працювати, а працювати ти можеш не тільки в Словаччині, не тільки в Чехії, а по цілій Європі. Ти можеш повернутися в Україну, будучи спеціалістом. Чому? Бо в тебе буде 5 мов. Ти знаєш словацьку, чеська, подібна як українська, російська. Ти знаєш українську, ти знаєш російську, і ти вчиш англійську або німецьку. Ринок праці тобі дозволяє. Дає більше можливостей ось це, що ми знаємо багато мов. Ми вже трошечки зачепили тему карантину, пандемії у світі. І поза кадром ви сказали, що всі гадають, що зараз вступити не актуально, там все зачинено, не працює. Розкажіть трошки про це. Так, Ірина. Ну, перше, щоб ви розуміли, часто навіть не вірять, що а як так може бути безкоштовне навчання? От, а як це так? У нас безкоштовне навчання, ми їдемо туди, да, за кордоном, у нас державно. За вас це ж хтось має оплачувати, да? От, хто оплачує? Це оплачує Словаччина, держава, вона вкладає в вас, як в студента, 5-7 тисяч євро в рік за викладачів, за матеріально-технічне забезпечення і так далі. І так само це відбувається, просто трошки дорожче, це так само відбувається в Чехії. Тобто це просто політика Євросоюзу. Щодо пандемії. Із-за цього, от, що ну, відбувається зараз в світі, що локдауни, що тим більше в Україні зараз, як ідуть локдауни, і там, наприклад, Австрію закрили, о Боже, Австрію закрили, то як може бути, чи в Словаччині, а кордони закрили? Ні, кордони не закриті не було ні одну годину. Тобто кордони завжди працювали, але перетинати кордони можуть студенти, люди, які працюють, люди, які мають документи. Ми ці документи виготовляємо, ми туди пересікаємо кордон по біометричному паспорту з документами від університету. Реєструємо вас на корона ГОВСК, якщо це стосується Словаччини. Робимо там ПЛР-тест, знаходимо вам сам гуртожиток, і сама Словацька Республіка хоче студентів, щоб приходили студенти, так, навчалися. Популяризувати. І дають їм, наприклад, там в тому числі пройти обсервацію, да, яку треба там пройти чи 5, чи 10 днів. Ну, це може бути. Вони змінюють. Було 14, потім зробили 10, з самого початку взагалі було 5. Так, це законодавство вже. І тут вони йдуть самі на зустріч того, що і нічого не змінюється. Тобто заяви на вступ, як приймалися 2 роки назад, 3 роки назад, 5 років назад. Так вони приймалися рік назад, так вони приймаються і сьогодні. Документи видаються, посвідки на проживання видаються, студентів чекають. Минулий рік, коли ми тільки штовхнулися з такою бідою, пандемією, да, можна сказати, то ніхто не знав, що буде далі. Да? Тобто ми вже вступили, у нас вже документи там в порядку і так далі, тому що хвиля ж почалася в кінці березня, да, вже подали документи, вже в деяких факультетах кажуть, да, ви тут вже пройдете і так далі, ніхто не знав. Ми достойно з цим справилися, ми як компанія достойно з цим справилися, в нас і абітурієнти задоволені, вони перші 2,5 місяці були там, навчалися, далі був трошки локдаун, вони повернулися, потім знову поїхали, дехто залишився там, дехто зараз на дистанційному навчанні. Але ми знаємо, що Європа йде до кращого, ми знаємо, що там проходить вакцинація, ми знаємо, що там думають про
то, як далі рухатися, і щоб все було, економіка далі, все було як раніше. І вони тільки відкриті, вони тільки за. Другими словами, ми будемо, скоріш за все, у нас будуть локдауни і незрозумілі речі, тому що вакцинація не приходить, так далі, а там ситуація буде стабілізуватися, буде краще, і будуть повертатися до попереднього життя. Тому прекрасна можливість далі рухатись, починати стартувати, навчатись в Європі. І ще один такий дуже важливий момент на рахунок вакцинації. Це дуже турбує батьків. Я розумію, звичайно, тому що сам не знаю, чесно, не можу відповісти, чи зробив би свою вакцинацію. Да? Ніхто вашу дитину, чи вас, чи хто буде йти навчатися, не заставить робити цю вакцину. Ні, ніхто не заставить. Ви, можливо, пройдете цю обсервацію, якщо ви не зробите вакцину. Ви, можливо, там будете мати якийсь паспорт, тож там, або там самоізоляція, там пройдете і все. І ви собі далі спокійно навчаєтесь, живете, працюєте. Дякую, гарно вам за розмову. Наостанок, можливо, побажаєте щось нашим глядачам. Вірте просто про те, що є така прекрасна можливість. Це реальність, безкоштовно навчатися можливо, якісна освіта, вона є доступна. Ми, як компанія, вже з 7-річним досвідом, радо вам в цьому допоможемо і пройдемо цей шлях максимально ефективно. І щоб вам було просто, ви були задоволені, і ви чи ваша дитина отримали освіту, рухались далі. Чи по Європі, чи поверталися і були прекрасним фахівцем у нас в Україні. Дякую, гарно. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися на тему закордонного навчання. І у гостях у нас був Євген Дубенко, засновник агенції Educate Agency. Дякую вам за увагу, хорошого дня і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.